Доброго вечора. Це програма Prime Analytica. Я її ведучий Руслан Кацаба. Цієї години зі мною в студії гості Олексій Дорошенко. Добрий день. І Артем Петренко. Цієї години говоримо про таке. Друзі Джуліані пропонували змістити Коболєва і продавати американський газ. Борги «Газпрому» Україна готова взяти газом. Букмекери приймають ставки на повернення привату Коломойському. Індекс реформ в Україні найвищий за останні 4 роки. Такий допис на своїй сторінці у Фейсбук опублікував міністр економічного розвитку, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Згідно з даними Vox Україна, індекс моніторингу реформ склав плюс 1,7 бали. За словами Милованова, цитую, це перемога і свідчення якісної роботи Верховної Ради та уряду. Турборежим дає позитивні результати. Кінець цитати. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні, телефон бачите внизу екрана. Зараз ми, шановні гості, переходимо до обговорення. Пане Артеме, перше запитання до вас. Чи як ви взагалі ставитесь до можливості от, інформування населення через сторінку Фейсбуку? Чи це достатньо для того, щоб, скажімо, міністр оминав свою прес-службу, якщо ж на то пішло, своїх піарників, можливо, які б йому щось порадили мудрого, щоб потім його Ігор Валерійович Коломойський не назвав тим словом, який він сам себе підтвердив? Яка ваша точка зору? Дивіться, з моєї точки зору, прес-служба там працює. В принципі, я знаю навіть деяких людей з тої прес-служби. Проблема не в цьому. А проблема в тому, що влада, в принципі, як там і попередні, а ця ну, більше не вміє працювати з реформами. Тобто, грубо кажучи, найяскравіший приклад – це земельна реформа, чи ну, в лапках. Тому що, насправді, я не можу це назвати повноцінною земельною реформою. Це, скоріше, просто відкриття ринку землі в певному найгіршому варіанті, з моєї точки зору. Я маю на увазі проєкт, який проголосований в першому читанні. Це найяскравіший приклад того, що влада не вміє цього робити. Що це означає? Це означає, що спочатку потрібно було обговорити з суспільством. Це дуже-дуже складна і дуже болюча для величезної кількості людей в Україні, ну, всіх, хто живе в селі, хто причетний до сільського господарства, реформа. І не дарма стільки років вона не рухалася. Хоча це погано, я за ринок землі. Тобто, але той найгірший варіант вони навіть не обговорили. Жодного серйозного аналітичного матеріалу не видали. Ну, ви експерт, власне, такого економічного гатунку. От розкажіть детальніше, що це за рейтинг Vox Україна? Чому там так життєрадісно пан Милованов відзвітувався? Може, це дійсно такий рейтинг загумінковий? Тобто він особливо нічого не додає для інвесторів? Щодо рейтингів, я поважаю всі рейтинги, але ну, як людина, яка також працювала в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, і ми, ну, і ми, скажімо так, залучали експертів, які аналізували і світові рейтинги, і Doing Business, і інші, як вони впливають насправді на економічний розвиток, як вони впливають. Тобто, щоб ви розуміли, це будь-який рейтинг, він щось показує. Але будь-який рейтинг – це вирваний з контексту якісь певні кроки, які експерти вважають, а в даному разі експерти, які ну, достатньо лояльні до цього уряду, бо ну, вони там трошки пов'язані, бо вони, ну, скажімо, міністр сьогоднішній там раніше працював в тій організації. Ну, тобто, я не кажу, що вони не щирі, ці експерти в цьому рейтингу. Але я поважаю їх, я їх знаю там багатьох особисто. Але, ну, якщо взагалом, то це викривлення реального стану речей. Чому? Тому що я можу докладно критикувати різні ну, давайте, кроки уряду. Ми згодом будемо критикувати, але я що тут з вами погоджуся, і це однозначно, що якщо, скажімо, на тих самих рейтингах дивитися рейтинг Vox Україна, про який тільки, можливо, знають фахівці, і дивитися антирейтинг України як однієї з найкорумпованіших країн в Європі і в світі, то, звісно, інвестиційна привабливість. Зараз ми перейдемо, пане Олексію, вам запитання, власне, стосується теж цього рейтингу. Чи оцей турборежим і ймовірний перехід кількості в якість? Я розумію, що філософський закон, він неумолимий, але чи в даній ситуації
потрібен такий поспіх? Коли ми з вами говоримо про успіхи за останні 6 місяців, а якраз минулого тижня виповнилося вже 6 місяців знаходження Володимира Зеленського на посту президента, мені здається, що будь-яка людина, яка потрапляє в владу, їй завжди здається, що все в житті змінилося на краще. Можливо, її життя і змінилося на краще, але життя мільйонів, десятків мільйонів українців так швидко не змінюється. І якраз така річ, вона була завжди з будь-якою людиною, яка спочатку критикувала владу, коли вона була поза владою, потім вона увійшла, і фактично все змінилося на краще. От знаєте, мені хотілося б, щоб якраз ці люди, які вважають себе технократами, не припускалися такої помилки. Оскільки вони говорять про те ж саме, все робиться на краще. Може, а коли, для вух президента це говорять, щоб його заспокоїти? А коли соціологічне дослідження зараз проводяться з запитанням, чи реально змінилося ваше життя на краще за останні там 3 місяці, 6 місяців, всі відповідають, воно не погіршилося, і про це говорять всі показники, але воно і не покращилося. Але можу вам сказати, що споживчі настрої, а це досить класний барометр, вони за останні 2 місяці змінилися на гірше, оскільки ми входимо в зиму. Люди витрачають вже 85-90% грошей на харчування та комунальні послуги. Вони розуміють, що їм просто нема за що жити, і тому, звісно, їх настрої погіршуються. Якщо ми з вами говоримо про рейтинги, супер, я досить часто приходжу до будь-яких міністерств, і там в деяких завжди, навіть при вході, було наше місце в рейтингі Doing Business. І там завжди, як воно змінювалося, що нам необхідно зробити, щоб ми покращили своє становище. Як каже молодь, галімий піар. Ні, це супер, але питання в наступному. Коли ми з вами говоримо про те, що ми змінимо це, і ми з вами просунулися в рейтингу, а чи змінилося, наприклад, ставлення до бізнесу або взагалі статки бізнесу від цих покращень? Ні. В нас, наприклад, рейтинг Doing Business на кого розрахований? Ну, іноземців, які заходять до країни. Ви багато бачили іноземців, які за останні півроку, навіть рік, просто входять в нашу країну. Іноземці, так само, як і більше населення України, не можуть зрозуміти, чому долар падає, а ціни зростають. Або тікають, або, знаєте, так поступово все ж таки тримаються на тому, що от я опитував багато іноземних компаній, я з ними співпрацюю, від них не почув нічого позитивного, щоб змінилося. Настрої на краще, але в грошах як? Да ніяк. Запитую вже у співробітників посольств іноземних в Україні. З вашої точки, от які сигнали ви подаєте власному бізнесу, який буде заходити в нашу країну? Ви даєте позитивні сигнали, що рухається все в кращу сторону? Вони говорять... Ні, ми чекаємо, але поки що руху не бачимо. От так же ми і бачимо, що ми сидимо тут і не бачимо серйозного руху, а пан Мілованов за останні 2 місяці, він вже в турборежимі, вже, знаєте, кудись вилити вперед. Головне, щоб не в трубу. Якщо можна додати, конкретно про цей рейтинг. Там експерти дійсно зосередились, коли коментують цей рейтинг, на кількох законопроєктах, які дійсно потрібно було ухвалювати. Вони були готові ще, ну скажімо, пару років тому, і їх мружила попередня влада, ніяк не могли там 5 варіантів приймати. Там я маю на увазі фінансові законопроєкти, і якраз я займався фінансовою реформою, я наполягав там публічно, що їх потрібно прийняти. Ну, наприклад, закон про захист прав споживачів фінансових послуг. Ну, це щоб банки не обдурювали людей, ну, кредитні ставки показували, ну і багато-багато іншого. Ну, справжнє, щоб люди знали, що вони... Але це одна десятитисячна, я вважаю, з того, що потрібно робити, ну, має робити влада. Тобто, казати, що все покращилось через оцю... Ну, це потрібно, окей. Але в порівнянні з іншими кроками влади, це дрібничка. А інші кроки влади перекреслюють. Ну, тим більше ми розуміємо, що турборежим, коли дійсно інші гілки влади не готові, це, знаєте, як мені нагадує таке порівняння, що швидко тільки кошенята родяться. І всі влади помиляються в тому, що вони думають або піаряться, що вони ухвалили закон і він буде працювати. Ні, це не так. Потім прийдуть правоохоронці, і все закінчиться. Всі ці закони перекріслять. Ну, кажуть, що маски-шоу немає останнім часом. І бізнес буде плакати. І реальний, от в Doing Business ми там покращуємося, а в рейтингу, а інвестиції всі зменшуються, і зменшуються, і зменшуються з кожним роком, мається на увазі іноземні. Але є лише так звані інвестиції в ОВДП, в державні облігації, які насправді, ну, пірамідою, по суті, фінансово. Почули вас, а ми йдемо далі.
Місія Міжнародного валютного фонду 22 листопада завершила свою роботу в Києві. Поїхали без конкретних домовленостей. У МВФ відзначили прогрес у просуванні реформ, досягнутих за останні кілька місяців, та акцентували увагу на продовженні виваженої економічної політики. Дискусії щодо нової програми Міжнародного валютного фонду триватимуть. МВФ готує для України програму у форматі розширеного фінансування, розраховану на 3 роки. Про те, які перспективи України щодо підписання нового меморандуму про співпрацю з МВФ та чи впораємося без нового траншу, говоримо з нашими гостями. Пане Олексію, питання, власне, стосується МВФ. Ми розуміємо, що це не буде так, як в фільмі «Слуга народу», політтехнологічному фільмі, коли він так картинно, так листочки, опа, і вже він там сказав, що куди вони мають піти, не буде. Але як ви ставитесь до цієї такого тонкого жарту, коли МВФ так делікатно посилає вже наш уряд теж таку, би мовити, пішу еротичну подорож? Пане Руслане, якщо я вам задам питання, чи потрібні вам гроші, так же, як будь-яку людину, ви скажете так. А чи потрібні вам гроші в борг? Ви задумаєтесь. От так же ми ставимо питання щодо МВФ. Чи потрібні нам гроші в борг та ще з багатьма умовами? Перший раз політичними, зараз, причому умовами, не економічними. Це вперше МВФ дає політичні вимоги. Політичні умови, і це в даному випадку якраз за рахунок того, що вони нам дають гроші на довгий час та за маленькі відсотки, ми і їх забезпечимо якраз політичними умовами, а вони досить часто стримують наше економічне зростання, тому що там багато речей, які фактично йдуть в протилежність з нашими цілями. Так от, зараз я, можливо, перший раз солідарен з Ігорем Коломойським, який говорить про те, що гроші Україні від МВФ зараз не потрібні. Якщо б це було рік тому, я б сказав, що так, гроші нам потрібні, оскільки в нас попереду президентські вибори, вибори до Верховної Ради – це політична турбуленція. Означає, що нам необхідна макрофінансова стабільність, багато інших умних слов, я б сказав. Але на сьогоднішній день ми всі ці ризики пройшли досить чемно. Ми навіть бачимо укріплення гривні з 28 до 24. Таким чином, ми, правда, запозичили за цей рік так багато, ми вже поставили рекорд, ми 100 мільярдів гривень зараз на державні цінні папери іноземців. Власне, глядачів навіть турбує, як ми будемо це віддавати. Мене, наприклад, я не хочу, щоб мої внуки віддавали ще ті борги, які зараз. Ми сьогодні знов беремо гроші в борг. Досить дорого, тому що, наприклад, МВФ дає там під декілька відсотків. Ми зараз брали взагалі на початку року під 18,5%. Зараз вже там під 14,5%. Вибачте, середньозважена ставка по цьому року в гривні 17,6. Так що запозичення були вже останні значно дешевші, але питання в тому, що ми та з вами все одно запозичуємо, якраз можливо зараз брати такі, можливо, небезпечні гроші, але все ж таки без будь-яких політичних умов, чим від МВФ, але обтяжені такими речами. Тим паче, що ми нікуди не поспішаємо, у нас в будь-якому випадку закінчується у січні програма, яка зараз діє до цього терміну, ми все одно отримуємо від МВФ будь-яких грошей, а потім, знаєте, той випадок, а можливо, нам вони не знадобиться. Найкраща позиція була у президента Ющенка. Він говорив так, з МВФ співпрацювати нам потрібно. А чи потрібні нам гроші МВФ? Ні, не потрібні. Нам потрібна стабільність від МВФ. Якщо в нас буде фінансове потрясіння, ми зможемо в них взяти. Ну, якби ще хтось пояснив, а я думаю, пане Артеме, ви поясните, а чому у Мінфіні, в Нацбанку планують отримати цей транш до кінця року ще? Що їм так пече? Якщо можна, більш детальніше про політичні вимоги МВФ. Адже вони тільки протягом останнього року були. Завжди вони якби ніколи не лізли там, що ви суди створіть. Ви здивуєтесь? Я не погоджуся з колегою. Може, це нормально, кожного своє точка. Я досліджую, скажімо, діяльність МВФ. Ну і на відміну від багатьох експертів, читаю всі їх документи. Ну, не всі, а більшість, і вже не один рік, і Світового банку також. І якщо чесно сказати, то тільки чесно, значну частину їх вимог я підтримую. Але, так я також підтримую. Скажімо, я, ну, зараз я не бачу якихось там надто таких політичних вимог. І, в принципі, якщо в Україні створення була би суду, тарифи, ринок землі. Ну, ринок землі, не, ну, це маніпуляція деяких політиків, немає прямої вимоги. Зараз в меморандумі вона була знята минулого року ще урядом Гройсмана. А ця вимога щодо ринку землі, насправді, це, ну, неформально так.
всі західні, скажімо так, міжнародні організації. Давайте, я в даній ситуації не як телеведучий. Пане Артеме, я просто як громадянин України. Я, от ви кажете, що ви підтримуєте позицію МВФ. І Проблема... Мене бісить, коли це мої діти і внуки будуть віддавати те, що зараз від мене, грубо кажучи, забирають, і навіть зі мною не радяться. Проблема не в МВФ. От завжди. В МВФ також, але не, ну, я просто дискутував пару разів вже з керівництвом МВФ, мав таку честь з делегацією України в Вашингтоні по деяких позиціях. В них є проблеми. Це довго розповідати, є проблема завжди в українській владі, в першу чергу. Чому? Тому що гроші МВФ дешевші, найдешевші. А гроші МВФ також пов'язані з іншими кредитами, які дешеві. Ну, я маю на увазі європейські. З мінусовою ставкою кредити в світі. Проблема в тому, що наша піраміда ВВП, яка зараз створюється, це величезне, найбільше в світі. Ну, якщо брати реальну ставку, це мінус інфляція, це найбільший. А якщо номінальну, це там третя в топі ставка в світі. І тому за цей рік вже, от на цей час, Мінфін залишив 300 мільярдів, ну, якщо в гривню привести всі, там гривнівих майже 200, і решта – це долари і євро. Так от, 300 мільярдів – це майже третина доходів планового бюджету. Що це зі ставкою середньозваженою? Це приблизно 40 мільярдів лише за відсотками віддають. Розумієте? Зараз в нас є телефонний дзвінок, хоч я вам хотів би потім заперечити, тому що я вважаю, що МВФ мали би знати, що то всі гроші потім розкрадають. Гаразд, доброго вечора, ми вас чуємо. Слухаю, говоріть. Алло, добрий вечір. Доброго вечора, будь ласка. Владимир, Одеська область. Слухаємо. Я смотрю вашу передачу регулярно. І от по вашим всім цим розговорам я понял одно. Як всі нормальні люди, граждани нашого государства, як ми будемо віддавати долги, чому це ми? У меня есть такая мысль хорошая. Все представители власти, этой, попередней, еще попередней, брали и подписывали документы, когда брали эти все займы. Под никакие проценты не спросили ни у кого. Это как в банке. Вася взял, кого почему-то должен отдавать. Ну, взяли Яценюки, Порошенки и так далее. Все эти деньги подписывались, разложили себе в карманы. А давай должен Бога. Так извините, пусть они рассчитывают, кто-то подписывал, потому что реализацию денег они не сделали. Дякую вам. Дякую вам. Знаете, это действительно... суть питання, назвіть, будь ласка, делікатно, бо ми всі знаємо, що береш як чужі, а віддавати треба свої. Суть питання вашого. Суть вопроса. Є такий механізм, просто взяти цих всіх ліс, які підписані, прося у народу ці деньги, за одно місце. І ті мільйони, які всі положили в карман і в офшорах, вернуть і віддати МВФ. На це закінчиться всі діла. Дякую, дякую. Отже, бачите, людина проста. Ну, можливо, суть рекомендації, що взяти за одне місце, підвісти. Але вона турбується за те, що вона дійсно не брала ті кредити. Абсолютно погоджуюсь. От я ж кажу, от ця піраміда, яку створили на ОВДП, уряд розказує, що вони здешевлюють кредити і доларові кредити переводять в гривні. Ну, грубо кажучи, віддають доларів і переводять в гривні. Але там нерезидентів на 100 мільярдів. Це значить, коли в нас будь-який... Тобто і все це зростання, те, що в нас зараз показує офіційна статистика, воно тримається виключно на цій фінансовій піраміді. Що це означає? Банки державні купують ці ОВДП, і уряд їм платить величезні відсотки. Ці 17% платить, тобто банки не кредитують. Створюється така піраміда, яка гальмує насправді. Оце зміцнення гривні, це ж не економічно. Це не те, що промисловість зростає. Промисловість якраз показує гальмування. Тобто промисловість не зростає. Зростає виключно фінансовий сектор, трошки будівництво і трошки сільське господарство. Крапка. Тому це все закінчиться дуже погано. Тобто ми, імовірно, напередодні кризи промисловості. Ну, скажіть прямо, дефолт. Ні, дефолту ні, але тому, а коли ми
починаємо платити ще ті угоди Єрейська і Яценюка, оце те, що пов'язано з дозростанням ВВП, коли реструктуризували нібито 15 мільярдів доларів, списали, таким же трошки відтермінували. Відтермінували, а списали 3, нібито списали, але за ці 3, от експерти порахували, в такому найкращому варіанті ми заплатимо 10 за до 40-го року, а в гіршому 100 мільярдів. В гіршому я собі подумав, я дякую зараз, пане Олексію, ви продовжите, але якби пані Єрейсько направити, скажімо, прем'єр-міністром в Сполучені Штати або якусь таку країну, нехай вона випробовує міцні економіки, а не там, десь вона в Коста-Ріку поїхала, там теж революція. Тут в Україні теж люди ходять зараз по смітниках і сумним виглядом відзначають День Голодомору. Пане Олексію, поясніть більш глядачам те, що пан Артем сказав, стосовно того, що стимулюється тільки той бізнес, який, по суті, розрахований на імпорт. Імпорт обладнання, будівельних матеріалів, а фактично експортери при низькому курсі долара, вони втрачають. Я маю на увазі там метал, прокат. Можу сказати нашому глядачу, що ми знаємо, за яке місце необхідно підвищувати тих, хто дійсно краде гроші з нашого бюджету. І ми фактично по прізвищам знаємо цих людей, але правоохоронні органи завжди не помічають. Але знаєте, що фактично... Хоч ви на виборах говорилися, весна прийде саджати. Ви не сказали, який саме рік весни. Вони не сказали, кого. А зараз виявляється, казали, що петрушку саджати треба. Зараз виявляється, що опозиціонерів і тих, хто критикує владу, починають... Мені здається, що петрушку ми посадили, а от картоплю ні, тому вона й була по такій ціні. Петрушка там може від імені одного політика. Тягаря, який є на нашому державному бюджеті, то, вибачте, то це фактично пенсії. Це наші пенсіонери, тому що яка найбільша стаття, яку датує держава, в цьому році це 168 мільярдів гривень, це лише дефіцит пенсійного фонду, лише дефіцит. Тобто фактично всі гроші, які ми з вами запозичуємо... Нас зараз є дзвіночок, але я з вами теж... Вони йдуть фактично на якраз те, що є великий розрив. Ми з вами не переходимо на іншу пенсійну систему. На сьогоднішній день у нас на одного працюючого, одну десяту працюючого, приходиться один пенсіонер. Такої жахливої картини нема ні в одній країні Європи. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Ви в ефірі. Добрий вечір, заспокоїть Ольга Олексійна, Суми. У мене такий вопрос. От інтересно, що це за така пенсійна структура Міжнародний валютний фонд? Вже всі країни, скільки я знаю, де би не вийшов цей Міжнародний фонд, везде розруха економіка, починає з Латинської Америки. Странно, почему во главе этой структуры постоянно стоит американец. Я, например, недавно узнала, что когда вошел Международный валютный фонд при Леониде Даниловиче Кучме, одно из требований было, это чтобы киоски по продаже сигарет были как можно ближе к остановкам. Вот почему такие вот требования? Дякую вам за запитання. От знову, що перед тим глядач з Одеської області. Зараз пані теж не з Києва, теж я не почув, звідки саме вона дзвонила. Але ви розумієте, прості люди переживають більше, ніж чиновники, які, от ваші цифри, якими ви тут вільно володієте, вони чи їх не знають, чи можливо, не дай Бог, вони інтелектуально стерильні, ті чиновники. Я боюся, що їм просто трошки вигідно. Експерти ж прямо називають, що там є корупційна складова. Мені здається, коли на той самий Милованов казав, що я дебіл, то він якби не повністю. Ні, давайте не чіпати оцей момент. Ні, ви кажете, що їм вигідно прикидуватися інтелектуально стерильні. Ні, це невдалі жарти, не треба сюди. Якщо казати про піраміду АВДП, це, тобто... Питання було про МВФ. Якщо не брати, скажімо, корупційну складову, що прямо звинувачують, що близькі структури просто заробляють на цьому. Вибачте, в світі немає ніде таких відсотків, щоб нічого не робиш. Тобто 17% отримуєш... Нічого не робиш, і потім облігації тільки. Так, менше з тим. Але кожному уряду вигідно зараз протриматися, більше взяти,
ну, протриматися на цій фінансовій піраміді, а наступний уряд нехай, ну, розгрібає розвал промисловості, розумієте? Ну, тобто, в цьому проблема. Оце найбільша проблема. Оці всі дрібниці, те, що класні там правильні пару законів ухвалили, все це перекреслює оця економічна політика загальна. Тобто, немає промислової політики в країні. Оце проблема. А пані, ну, трошки не права, не було такої вимоги. Це хтось, ну, мабуть, трошки перебільшив щодо зупинок, там, вимог МВФ. Насправді, були приклади успішні МВФ. Найбільша програма була в Південній Кореї свого часу, коли, в принципі, Південну Корею вивели з кризи. Але тоді, вибачте, МВФ і Світовий банк нав'язав Південній Кореї створення там банку розвитку. Причому, ну, який потім фінансував, ну, скажімо так, створення власних великих корпорацій і стимулювання розвитку власної промисловості. І стимулювання розвитку промисловості спочатку там суднобудівну галузь захопила Південна Корея, наздогнала Японію, ну, тобто і багато інших, і автомобільна промисловість, і потім електроніка. Тобто і вони так захопили світ. Але потім нам той самий МВФ і той самий Світовий банк каже, ні, вам не можна банки розвитку створювати, і вам ваші державні банки треба продати. Я з ними дискутую, кажу, а там можна було? Ні, у вас корупція, у вас не вийде. Хоча я точно розумію, що в Південній Кореї корупція, я знаю, я вивчав цей. Але там президентів саджають в в'язницю, а у нас ні одного не посадили. Була не менша, а може і більше, ніж у нас. А декілька десятиліть ніхто не саджав. Тобто, розумієте, і тут, от в цьому випадку, я погоджуюсь, що політика міжнародних фінансових організацій, ну, вона досить вибіркова. Але, ну, скажімо так, наша влада, якщо в неї є потужність, якщо в неї є підтримка населення, вона могла б сказати ні. Отут ми погоджуємося, а отут не погоджуємося. І з ними можна дискутувати. Як у нас є телефонний дзвіночок, і потім далі продовжимо. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. От тільки що говорили за пенсійну діру. Була пенсійна реформа. Від пенсіонерів підвищили. Пенсіонерів залишилося мало. І все одно пенсійна діра. У мене таке питання, чого отих, які ставили собі зарплати в Укрнафтогазі, може я помиляюсь, мільйони зарплати, взять їх і оті гроші, що вони собі такі зарплати, не повернуть в оту пенсійну діру? Дякую вам за запитання. Ну, я думаю, що ті гроші не вирішать проблеми державного бюджету. Але, будь ласка, пане Олексію, відповідайте. Спочатку я скажу про МВФ. Насправді, у МВФ є досить пристойні приклади, коли вони співпрацювали. І, наприклад, позичальник МВФ декілька разів була Велика Британія. Причому один раз міністр фінансів Великої Британії навіть від'їжджав до відрядження за кордон. Йому передзвонив прем'єр-міністр, сказав, необхідно повернутися, підписати. Ви ще зараз кажете, що найбільшим боржником в світі є Сполучені Штати Америки. Ми говоримо про розвинені країни, ті країни, які ще розвиваються. І приклад Південної Кореї – це швидше як виняток. І якраз як вони зайняли гроші у МВФ, а потім з'ясувалося, що вони припустилися помилки. Ніякої кризи, навіть передкризової ситуації в Великій Британії не було. І просто Міністерство фінансів спрацювало погано, і вони зайняли гроші під відсотки. Тому приклади є, Україна під них поки що, на жаль, не підходить. Якщо ми з вами говоримо про пенсійну реформу, то проблема насправді ж не в пенсіонерах, ми це розуміємо. Проблема в працюючих, оскільки працюючих людей фактично в нашій країні стає менше. Декілька мільйонів вже виїхало за кордон. Ми бачимо, що кожного року це декілька мільйонів. Якщо зараз буде невдала реформа землі, то ми з вами ще побачимо, що станеться, оскільки якраз ми зараз йдемо за прикладом Прибалтики, тому що я, наприклад, родом з Литви. Народився у Вільнюсі. Так. А от якраз голова аграрного комітету приводив приклад вдалої аграрної політики саме про Прибалтику. І мав на увазі Литву, оскільки вона якраз найбільше тут робила. Ви знаєте, що цілими класами литовці після отримання закордонних паспортів
Литовці виїжджають в Англію? 30% литовців виїхали віком від 18 до 30 років. Ви взагалі людей там мало можете знайти на вулиці. Ми продовжимо. Якщо ми будемо йти по тому ж самому шляху, ми побачимо, що ситуація ще погіршується. А що стосується бонусів, то можу вам сказати таку історію. Їхав в таксі, і, звісно, річ зайшла знов про бонуси Андрія Кобилева. Я проти таких завеликих бонусів, але ми знаємо, що Росія або там інші країни можуть підкупити будь-кого, тому що вони мають мільйони доларів або десятки мільйонів, які можуть на це витратити. Так от, ми зараз бачимо, що скільки кроків не робила Росія щодо програшу України в судах, ми з вами виграли 22 мільярди доларів. І ми будемо, про це говорити потім. І це якраз є непоганий приклад того, що вони можуть отримати забагато. Я проти цього. Але, вибачте, їх ніхто за останні роки не зміг. Ну, дешевий чиновник, дорого в кого-то держави. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Галина Днеп. От коли-то був совєтський фільм. Член правительства. Вера Хмарецька з трибуни Верховного Совета сказала: я простая русская женщина, мужем битая. Так вот я хочу сказать, я простая украинская жінка, мужем не битая. А мне непонятно, а можно не брать эти кредиты? Это первый вопрос. И второй, ведь Греции когда-то ж простили долг этот. Тем более у нас типа война ж идет, которая не объявленная. Дякую за запитання. Ну, знову ж таки, що, власне, прості люди на диво відчувають себе активними громадянами і переживають. Дуже чітко і дуже вірно сказано, дуже правильно сказано глядачем, що дійсно попередня влада, ну, я вважаю, що це злочин, те, що вони зробили з тією реструктуризацією. Тобто вони насправді, ну, невеличку частину боргу, приватного боргу приватним інвесторам, таким чином реструктуризували, що вони повісили на країну ярмо, ну, на найближчі, все гарантувалося Кабміном. На найближчі 20 років. Розумієте, це, ну, страшна річ. Тобто ми просто не зможемо зростати, бо якщо ми будемо зростати, а якщо от, ну, маленький приклад, якщо у нас намалюють, от Мінстат, так, покаже цього року, наприклад, це просто приклад, так, зростання 3,9, то буде 300 мільйонів на виплату. Якщо 4,1, то вже 600 мільйонів, розумієте? І це лише один рік. Тобто, якщо ми, ну, у нас єдиний шанс вирватися з бідності, це зростати, ну, не менше, ніж 7%. А якщо ми будемо так зростати, то ми будемо платити по 10 мільярдів, ну, на рік, розумієте? Тобто можна відразу вмерти, а можна гнити відповідно, поступово. Це найгірша угода в світі, яку можна, ну, угод реструктуризації боргів, насправді, Греція, Польща, Єгипет, є дуже багато. Їх було сотні. А чому до України застосовують? Їх було сотні. Запитання було таке, у нас ж ніби будь-які війна гібридна. Я вивчав цей досвід реструктуризації різних. Тому це найгірше в світі, що можна було здобути. І насправді ми мали дійсно дуже багато аргументів. І війну, і все інше. Ну, Єгипту списали, здається, 30 мільярдів. А в 90-го року у Польщі приблизно 20 з чимось. Тобто є багато прикладів, коли, ну, країнам списали набагато більше. І тут просто, ну, я не знаю. Я брав участь в, скажімо так, в аналітичному забезпеченні певних депутатів, коли це ставалося. Я бачив, яким чином уряд маніпулює цифрами, обманює, по суті, людей щодо цієї угоди. Бачили і мовчали. Ой, будете мати гріх. Ні, це не мовчав, жарт, звісно, але ми йдемо далі. Я писав депутатам теж ці записки, але я бачив, як їх переконують, і я розумію, що там... У нас знову тема буде по економіці. Я вам дам зараз там щось нечисто, розумієте? Тому, ну, я зараз підтримую ті потуги деяких політиків, щоб розслідувати ці гаразд вигляди. Добре, ми йдемо далі. Букмекери приймають ставки на повернення Приватбанку бізнесмену Ігорю Коломойському. Пропонують відповісти на питання, коли господарський суд Києва винесе вердикт у справі про повернення фінустанови його колишнім власникам. Найбільший коефіцієнт після 1 січня 2020 року. Друге питання. Яким буде вердикт господарського суду Києва про повернення привату колишнім власникам? Найбільші ставки на повне повернення привату Коломойському?
Як не дивно. І зараз ми, власне, переговоримо. Ми так народ називаємо це група «Привіт», так? Бо тому що ми знаємо, що під законами загрозою, там, скажімо, закону Ріко, зараз не тільки Коломойський, а його напарник Боголюбов. Ваша точка зору, чому в світі, навіть, грубо кажучи, наш заокеанський куратор Америка, Сполучені Штати Америки, Коломойського вважають токсичним, а в нас йде мова на повному серйозі, і ви бачите, букмекерські ставки це підтверджують. Народ бачить, що швидше всього, що банк «Приват», незалежно від того, що президент Зеленський сказав, що жодного разу він вже не буде приватним, перепрошую за тавтологію, що він буде державним, а зараз такі ставки. Ігор Коломойський точно не мій герой. Тому я вже з початку президентства Володимира Зеленського все роблю для того в публічній площині, щоб фактично Ігор Валерійович не впливав на рішення президента. Оскільки я все ж таки, знаєте, десь там, в глибині душі вірю, що у Володимира Зеленського є бажання змінювати. Він не може ще зробити, тому що не вистачає досвіду, але якраз бажання є. У Ігоря Валерійовича його так, немає. Ви, експерта, хитро кажете, ви вважаєте Зеленського самостійним, чи все ж таки вважаєте, що він залежний від Коломойського? Якщо будь-яка людина не має досвіду управління, він буде дослуховуватись до всіх, хто є поряд. Ігор Валерійович також був поряд. Але якщо я спочатку все ж таки великий шанс давав на повернення, і навіть півтора-два місяці тому сказав, що відсотків 90 те, що «Приват» повернеться у власність Коломойського та Боголюбова, на сьогоднішній день ставки кардинально змінилися. Тому що якраз просто шалений тиск міжнародної світової спільноти на Зеленського, він привів до того, що ми, як на диво, останні 2-3 тижні взагалі не чуємо Коломойського. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? А його стаття в «Нью-Йорк Таймс»? Та ні, ну послухайте, до цього він з кожного телеекрану, знаєте, ви з розетки, просто штекер хотіли вставити, там вже Ігор Валерійович щось вам віщав. Зараз такого немає. Це якраз пов'язано з тим, що той випадок, коли Зеленський просто стукнув по столу та сказав, вибачте, хто в країні керує. І це, можливо, перший раз, коли на деякий час, лише на деякий, Коломойський сховався. До чого це призведе, поки ми бачимо в юридичній площині, все ж таки непогано виглядає ситуація України, тому що Україну я маю на увазі себе, вас, що ми можемо відстояти «Приватбанк» і не повертати гроші Коломойському. А букмекерам я можу, як зауваження і як прогноз, нагадайте, будь ласка, після 1 січня 2020 року його прогноз, що «Приватбанк» не повернуть групі «Привіт», так би мовити. До цієї теми чекаємо вашого теж аналізу. Тут я абсолютно погоджуюся з колегою. Чому? Я вам ще просто хочу глядачам пояснити, як працюють більшість олігархів. Вони завжди намагаються впливати на владу. І насправді будь-який президент, який залежить від олігархів, які там допомагали йому прийти до влади, завжди хоче від них, скажімо, позбавитись цього впливу, завжди хоче мати свою владу. Та скрізь так. Але в Україні олігархи намагаються обставити, купити силовиків в першу чергу, а потім обставити лідера будь-якого. Будь-якого насправді, і прем'єр-міністра, і будь-якого своїми людьми, секретарями, порадниками, купувати все оточення, щоб впливати. Тобто вони намагаються впливати будь-якими засобами. І дуже часто, скажімо, це відбувається дуже неочевидно. Більше того, глядачів хвилює питання – а що буде, чисто гіпотетично? Тут я Захід підтримую, і те, що вони тиснуть, це позитивно, я вважаю. Тому що, скажімо, націоналізація була правильною. На той момент вона була за поганим сценарієм проведена, непрофесійні дії були. Але якщо гіпотетично знову повертається банк Ігору Валерійовичу, поясніть для глядачів, що це загрожує для банківської системи, для фінансової системи, для економіки загалом? І для них, як вкладників банку «Приват», а це найбільший банк. Насправді, я не думаю, що щось буде повертатися. Коломойський навіть і сам говорив, що мені не треба банк, дайте мені компенсацію в грошах. Тут йдеться, насправді, про певний договорняк. Він готовий був на 3 мільярди погодитися. Ну, а
Але ж є борги ще самого, ну, компанії, які пов'язують з ним. Він це, ну, Коломойський нас не дивиться, нас дивляться прості глядачі. Тобто ви заспокоїте глядачів? Я хочу заспокоїти глядачів. А я думаю, що в цій ситуації, ну, скажімо так, Захід не дасть ситуації зайти в, ну, в глядачі всі сценарій. Зверніть увагу, 1 січня 2020 року. Якщо Коломойський після цього не зможе відібрати назад собі Приватбанк, ось є два експерти, до них всі претензії. Будь ласка, продовжуйте. Ну, зрозумійте. Та це жарт, так, звісно. Певна, я ж кажу, певна, певні, скажімо, загрози тут є, але, ну, я бачу більше загрози. Просто українська політика – це суцільна загроза. І то, що ви можете з точки зору економічних законів пояснити, бо ви там і в Вашингтон їхали, і доповідні записки писали, а вони, ви деколи підслуховуючи розмови, чули то, що Коломойський записує своїм бізнес-партнерами. Як це все банально відбувається? Я розумію, я все це, ну, деякі речі бачу зсередини, я це розумію. Але в цьому випадку я бачу, ну, більше загрози в інших діях влади, ніж от в цій царині. Я думаю, що тут Захід якраз не дасть зробити великих помилок. Дякую. І переходимо теж до надзвичайно цікавої теми. Йдемо далі. Посунути голову правління НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва і продавати американський газ. Таку пропозицію голові дивізіону ГАК «Нафтогаз України» Андрію Фаворову зробили друзі адвокат Дональда Трампа Руді Джуліані. Друзі – це бізнесмени Льова Парнас та Ігор Фруман. Про це Фаворов заявив в інтерв'ю CNN. За його словами, бізнесмени намагалися завербувати його, аби змінити голову «Нафтогазу». Саму пропозицію Фаворов назвав приголомшливою, але абсолютно божевільною. Послухаємо синхронно. Це цілковите безглуздя. Звісно, я одразу відхилив цю пропозицію. Це був мій перший досвід, коли двоє приватних підприємців пропонували або обговорювали питання, які повинні бути частиною зовнішньої політики США. Натякали, що у них є можливість зустрічатися і обговорювати політику України з високопоставленими членами нинішньої адміністрації США, і у них є інші канали зв'язку. Зокрема, мова йшла і про Джуліані. Пане Олексію, от ми говорили, як це все відбувається, і ви говорили за те, що Коболєв як голова. Ось бачите, яка ситуація, як це все може банально і примітивно звучати, і як може підкуповувати таких топ-чиновників? Так і є. Там в нього немала зарплата, напевно. Була спроба це зробити, але фактично людина звернулася, і ми бачимо, що ми на сьогоднішній день не зробили якраз неправильних кроків. Неправильним кроком я в даному разі маю на увазі, що ми не стали закуповувати багато американського газу, оскільки він значно дорожчий. Я щоб зараз більш структуризувати нашу розмову, я продовжу. Тим часом у Росії назвали нову дату переговорів щодо газу. 29 листопада відбудуться технічні консультації. Дата перемовин на рівні міністрів досі не визначена. Напередодні «Газпром» направив «Нафтогазу» офіційну пропозицію щодо продовження терміну дії, то, що ви, власне, говорили, чинного контракту або ж укладення нового про транзит газу через територію України на один рік. Основна умова – це відмова обох сторін від усіх взаємних претензій у міжнародному арбітражі та припинення судових розглядів. У «Нафтогазі» заявили, що готові отримати від «Газпрому» природній газ замість грошей у рахунок виплат близько 3 мільярдів доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу. Також Україна погоджується обговорювати продовження транзиту, але тільки за європейськими правилами у тристоронньому форматі за участю Єврокомісії. Про це на своїй сторінці, знову ж таки, у Фейсбуці, написав виконавчий директор групи «Нафтогаз» Юрій Вітренко. За його словами, врегулювання будь-яких суперечок, в тому числі і судових, не може бути передумовою, оскільки новий контракт повинен укладатися відокремлений від НАКу оператором, бути справедливим і збалансованим. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Продовжте, будь ласка, тим більше йшло мова за Коболєва і за його заступника, який теж, до речі, мав немаленьку премію.
І теж казав, що любить маму. Відійду трошки в сторону, оскільки ми тут з вами говоримо про управління країнами через соціальні мережі. Минулого тижня стався дикий випадок навіть у Сполучених Штатах, коли головнокомандувачем ВМС Сполучених Штатів Дональд Трамп через Твіттер порекомендував щось зробити. Любить так розказувати, навіть так, указує собі, публікує. Головнокомандувач сказав, що він не вважає твіт в соціальній мережі за наказ. Тому, якщо хочете, будь ласка, оформлюйте наказ. Якщо ні, то він це не вважає. Що зробили? Його звільнили. Тому в даному випадку ми бачимо, що такі дикі речі трапляються далеко не в Україні. Слава Богу, що ми далеко від такого от управління через Твіттер. А що стосується якраз прикладу, коли ми зараз досить зважно. Я не можу погодитись з багатьма речами, які йдуться на території нашої країни, але коли ми з вами говоримо про міжнародні контракти, то поки що «Нафтогаз» непогано все ж таки із Росії проводить перемовини, хоча затягує, і зараз вже необхідно їх підписувати. 3 мільярди стокгольмського арбітражу. Ми зрозуміємо, що вони ще оскаржуються. Для чого виставляти вимоги? Для того, щоб зірвати то, що почало тільки домовлятися? Вибачте, краще 3 мільярди, а ми виграємо значно більше, ніж якісь абстрактні, знаєте, обіцянки. 3 мільярди в рік – це тільки об'єм транспортування, це наш доходний бюджет. Що стосується якраз американського газу, то тут, як ми бачимо, вони відхилили пропозицію купувати дорогий американський LNG-газ, оскільки, знов можу привести вам приклад Литви. Литва орендувала у Сполучених Штатів якраз корабель, через який необхідно було вивантажувати весь такий газ для всієї Прибалтики. Якраз і Латвія, і Естонія захотіли також бути енергонезалежними від Росії і хотіли купувати американський газ. Литва погодилась у себе поставити, все сплатила, як тільки газ дійшов, всі відмовилися, оскільки він був настільки дорогий. І Литва що втратила? Свою власну промисловість, оскільки газ був настільки дорогий, що він був неконкурентний. Хотіла бути... І економіка Литви стала неконкурентною. Не хотіли бути залежні від російського газу, стали залежні від скрапленого газу. Будь ласка, я бачу у вас іншу точку зору. Трошки покритикую «Нафтогаз», тому що насправді тарифи великі для населення і промисловості. Вони дійсно великі. Тобто їх можна було б... Так, вони не просто великі. Я здивуванням дізнався, виявляється, що 140 доларів – це в Британії, здається, 160 в Нідерландах, у нас 370. Тобто насправді це обман. А чому? Тому що, в принципі, ринкової ціни такої, як такої, ніде немає. Скрізь є політика держави. Тобто, я розумію, якщо би держава дійсно поставила великі тарифи і за рахунок, скажімо, власної промисловості і населення, певний час збільшила видобуток і повністю перестала бути зеленою. Не як економічного експерта, а просто як користувачу. Вам би було вигідно, щоб зараз зайшов дешевший, так як там говорить, наприклад, дехто на 25% російський газ, і вас на 25, хоча б на 20% були дешевші вас ціни на опалення то саме. Не як експерт, а як користувач. Як користувач, який трошки розбирається, я вам скажу, якщо б ми збільшили власний видобуток і були повністю незалежні, а це можливо було зробити за останні роки, і цього не зробили, і насправді це претензія до двох попередніх урядів, і тоді я б сказав, окей, все в правильному напрямку. Питання глядачів цікавить, чому не роблять? Тому що вигідніше мати великі, показувати великі прибутки «Нафтогазу», отримувати великі премії і перераховувати великі гроші в бюджет, а потім ці гроші витрачати на інші потреби, а видобувати газ невигідно. Тобто це, скажімо... Знаєте, як мені моя мама каже, і 73-й рік, вона каже, оце, бачиш, Коболєв свою маму любить, в Америку їй переслав 20 мільйонів, а ти? Тобто ключове – це власний видобуток і енергетична незалежність. А купувати чи там, чи там дорожче, чи там дешевше, або там, все одно, за будь-які знижки треба щось віддати. Не буває в цьому світі. Тому, розумієте, сьогодні ми віддамо щось за знижки, завтра в нас заберуть щось інше. Тому, якщо я побачив би, що уряд дійсно зможе підвищити власний видобуток, я б це повірив, а я би тоді сказав, окей, я там 2-3 роки почекаю, 4. Але я точно знаю, що цього не відбудеться, тому я уряду і не вірю. Знаєте,
знаєте, за рахунок чого зараз зростають тарифи в регіонах? Не за рахунок вартості газу досить часто, а за рахунок розподілення та транспортування. Іноді, можливо, зростання там 20%, газ, він подешевшив, а розподілення та транспортування, тобто доставка, вона стала значно дорожче. Це, знаєте, як ви купуєте сок, упаковка зростає в ціні в 2-3 рази, в 5 разів, а вартість соку інше, по-іншому ви купити не можете, і ви вимушені платити за той, що є. А ви знаєте, я приїхав з дому, я був на вихідних в Івано-Франківську, звідти родом, і з сьогоднішнього дня не працює Бурштинська ТЕС, яка в цьому енерготрикутничку, виявляється, невеличкі поставки електроенергії російської, за які домовився чисто для, буцімто для своїх ГОКів, ну, гірничо-збагачувальних комбінатів, домовився Ігор Валерійович Коломойський, домовився з Путіним. Виявляється, вони повністю обвалили схеми нарахування тих так званих гігакалорій по цих всіх формулах Пенсільванія плюс, Роттердам мінус, і електростанція закрилася. Вони повідомили директора, виконуючий обов'язки директора Бурштинської ТЕС, в місцевій пресі вибачився, що от Бурштинська ТЕС закривається, а це один з найбільших, правда, забруднювачів, а відповідно наповнювач місцевого бюджету. Мені здається, було б непогано причину, ще і фаза Луни вплинула якраз на закриття. Власне. І там, знаєте, напрям вітру змінився. Тому що причини придумати завжди можна. По факту, мені здається, що це не могло вплинути на якраз на розвал такої системи. Я не є спеціалістом, тому я не буду глибоко це аналізувати. Але я багато читаю, і як на мене, я дотримуюсь точки зору, що це не може якраз вплинути. Але все ж таки той ринок електроенергії, які ми ввели з 1 липня, він якийсь також дикий. Пане Олексію, зараз уточнюю запитання, бо тому що вже пан Артем на нього відповів. Не експерту. Питання просто користувачу, який має дома і теж потерпає від цих непомірних тарифів на гарячу воду і на тепло. Якби вам запропонували власне, російський газ зараз дешевший на 25%, а відтак і тарифи дешевші, при тому всьому, я розумію, політичну складову цього питання. Ви б погодилися, як простий користувач? А яка політична складова? Як на мене, якщо я зараз буду платити на 20%, а, наприклад, за 2 роки на 30% вже дорожче, я порахую лише арифметику. Дешевше? Якщо газ буде дешевше російський? А через деякий час? Ну, давайте так, я ж рахую, як споживач. Буде, як Литві, з LNG-терміналом. Не тільки сьогодні, а, наприклад, за деякий час. Ви ж самі навели приклад Литви. Поставили танкер і виявилося, що скраплений газ в 2 рази дорожчий. Американський. Якщо ми зараз підпишемо контракт лише на один рік, то за рік ми взагалі не будемо мати 3 мільярди доларів в наш бюджет. Тому я буду платити, як споживач, вже значно дорожче. Тому, як на мене, нам необхідно укласти контракт з Росії 100%. Але не знижка, а менша ціна на 25% зафіксована. І термін, Росія говорить про рік, я знаю, що ми говоримо про 10 років, ЄС говорить про 10 років, давайте як в Одесі сядемо, так домовимося про 5. Ні, ну розумієте, Путін не вічний. Ми все одно, Росія, все одно з тими вуглеводнями буде щось робити, бо тому що, ви бачите, по суті, наші так звані стратегічні партнери нас здали. Ну вони вже між собою все домовилися, і я навіть боюся, що оцей нормандський формат для того просто, щоб яким чином прописати уже по пунктах Мінської угоди, так, щоб вже виконувала Україна, як то кажуть, на залізно. Ваша точка зору, от ми знову повертаємося до політичної складової. Оцеї всієї, чому ціна на газ, це є політика. Тут є багато просто аспектів, розумієте? А якщо ми кажемо, що в нас забрали, ну, по суті, енергетичне вугілля, ну, правда, у нас більшість... Ми забрали чи ми відмовилися? Ні, в нас забрали. Ну, тобто... Окуповані території. Військово... Ну, дехто вважає, що так зване російське вугілля, то воно все ж таки з непідконтрольної частини Донецької та Луганської областей. Ну, але все одно його купують дорожче, ніж ми могли видобувати. Ну, як ви знаєте, ви ж економіст, ви знаєте економічне сальдо з Росією. Тут воюємо, тут торгуємо. Це що, нормально? Нормально. Нормально, абсолютно. Якщо ми купуємо сировину, а продаємо бусики, це супер. Так, вибачте, всі країни на сьогоднішній день багатими. А транспортне сполучення, а не артикульований ворог. А що взагалі це відбувається? Нам, журналістам, кажуть, гібридна війна, Путін нападе, танки будуть у Львові російські. А при тому всьому... До Франковської вони не дідуть. Ні, ну ви розумієте, психози ж накручують. Ви ж розумієте, що це, я розумію, це така тупа, дешева пропаганда, але багато глядачів, ну, реально в цьому вірить. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про це, то якраз сьогодні була досить
цікава історія, коли співробітник головного управління розвідки Міноборони виявився, що він деякий час керував Горлівкою. Так от, за його даними, навіть минулого 2018 року Росія була готова знов застосувати сценарій проходу до Придністров'я. Тому, знаєте, то випадок, що краще перехреститися і все ж таки зважати на всі випадки, які можуть бути. Я особисто прочитав новину на Уніані. Не розумію, там Ігор Валерійович, власник Уніану, але там новина, яка підтверджена з НАБУ, що НАБУ порушило проти екс-керівника, екс-голови Служби безпеки України Василя Грицака, порушило справу за шпигунство і державну зраду. Ви собі, одно діло, коли, ну, хоч це незаконно було, то все проти мене, журналіста, хотіли там арештом мене там залякати інших, теоретично. Але ви розумієте, коли вже державний зрадник і шпигун, колишній екс-голова Служби безпеки, при так тому, це на прикладі, це до речі... Це ж не перший. Попередній також... Наливайченко теж був? Ні, який за Януковича був, його ж теж, ну, ви ж знаєте, і, все, і його заступників ж теж оголошено в розшук. Ну, тобто, це ж... Це ж традиція українська? Це вже традиція. Шпигун на шпигуну і шпигуном поганяє. В такому випадку, можливо, за анекдотом, наші розвідники за кордоном повинні ходити, знаєте, з прапорами України, як Штірліц ходив з парашутом. Ні, на жаль, тут нічого смішного немає. І, на жаль, сумно, в цьому всьому є велика правда. Тому що ну, коли керівники СБУ займаються, ну, в принципі, вся ця структура займається не, ну, скажімо, своєю прямою, ну, прямим завданням. Шпигунів реальних шукати, а не журналістів, скажімо, карати. Обмежувати вплив іноземних держав і, в першу чергу, сусідів, які, ну, на жаль, виявилися не дуже дружніми, скажу так обережно. А насправді займаються головним чином, це лобіюють інтереси великих корпорацій, переслідують бізнес, витискаючи з нього хабарі. Ну це розумієте, відбувається кожного дня. Це вони просто... Я це якраз розумію, але от не розуміє цього наш глядач, і ми його зараз маємо можливість почути. Доброго вечора. Алло. Так, чуємо вас в ефірі. Чому в Україні не так, чи можна розвивати сіроводороди, вуглеводороди. Хто зрозумів питання, відповідайте. А щось по дорогах, але... Погано чутно, вибачте. Погано було чути. Я, власне, звернувся до гостей. Хто з них зрозумів ваше питання? На жаль, такий специфічний зв'язок, технічні можливості, що ми... Будь ласка, чіткіше треба ставити ваше питання. Ви можете? Ви ще на лінії, можете повторити питання? Ага, вже нема, поклав трубочку. Будь ласка, давайте так, у нас є по півтора хвилини, і ми, крім того, що ми тут критикуємо, у нас є можливість подарувати людям, який, знаєте, щось такий просвіток, можливо, якийсь так промінчик добра. Почнемо з вас. Ми не критикуємо, тому що коли ми з вами говоримо, ми говоримо про позитивне та негативне. Питання в тому, що якщо щось йде непогано, ми це сприймаємо як... Супер. І просто про нього не говоримо. Коли ми говоримо про те, на що необхідно звернути увагу, це фактично є, що ми обговорюємо. Тому, коли ми сьогодні з вами живемо, ми розуміємо, що точно гірше не буде, оскільки всі економічні речі говорять про ви те, вважаєте, що... Ви вважаєте, що гірше не буде? Всі економічні показники. Якщо не буде світової кризи, якщо в нас не буде там наступу, знаєте, російських військ, то в нас не станеться нічого гіршого, ніж є зараз. В нас є потрошки зростання, яке йде на декілька відсотків, там зростання купівельної спроможності. Не стане гірше, бо ми вже на самій точці низу, чи ще так, хоча... на дні, чи ще стукає знизу? Ні, ми вже навіть відштовхнулися від дна, але, знаєте, є така російська присказка, що коли ми думали, що ми на дні, з'ясувалося, що дно буває подвійним. Стукає, в даному випадку, мені здається, що ми все ж таки це пройшли. Рух є вперед, він є поки що наднизький, але все ж таки ми рухаємося в правильному напрямку. Дай Бог кожному вижити в цьому. Ваша хвилина. Для оптимізму і добра. Я тут не погоджуюся, на жаль, оптимізму в мене немає, я реаліст, тому хотів би попередити, ну, скажімо так, сьогоднішню владу, що треба, ну, якнайшвидше братися за голову і виправляти помилки.
І оця помилка яскрава з земельною реформою, коли вони не зрозуміли, що потрібно було спочатку домовитися з основними соціальними групами, а село – це фермери, це, в принципі, село, яке зникає, і треба було, як мінімум, спочатку домовитися з ними, з всіма фермерськими і сільськогосподарськими асоціаціями, а потім це, скажімо так, з суспільством обговорити, і навіть якщо вони виправлять більшість, хоча я в це не вірю, в цьому законопроекті, це вже страшний удар, хоча в цій владі є, ну, ще є потенціал, ну, є ще підтримка і ще... Як казала Савченко, надія помирає останньою. Але це вже удар по перспективах реформ. Тому насправді і економічно дна не буває. От треба розуміти, що є там приклади Сомалі і інших країн, що країна може падати в бідність без кінця. І тому насправді сьогодні потрібні системні реформи, і влада має всі ці помилки врахувати і все-таки схаменутися. Дякуємо. Ви почули власне розмову, зрозуміли, що треба гроші ховати у банку, скляну концерну, тільки не фінансову установу. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були економічний експерт Олексій Дорошенко та експерт Інституту української політики Артем Петренко. Дякую за змістовну розмову. Наступні дві години в цій студії з вами буде Руслан Коцаба, тобто я. Не перемикайте.